Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Посилання perplexity.ai. Усі посилання будуть під відео. Ми опублікуємо для тих, хто не зміг до нас приєднатися на YouTube-каналі Ірина Пахомова. І під підписом ми усі посилання на сервіси, які ми обговорюємо, надаємо. Зареєструватися я заходила з власного Google аккаунту, тобто нічого тут особливого. І ми маємо таке меню, де ми можемо робити запити. Усі запити зберігаються в бібліотеці. Наприклад, запит «Напиши 10 цікавих фактів про чудотворця» і «Святого Миколая». І ось цей сервіс надає нам 10 цікавих фактів про Святого Миколая, але ось тут з'являється посилання на джерело, звідки було взято цю інформацію. І ми можемо подивитися, ну ось дуже прекрасна презентація MamaBook, яку можна, в принципі, використати для урока. Ми маємо, що інформація про народження Святого Миколая була взята з презентації. Знову дивимося. І знову посилання на цю презентацію. Далі. Наступне, що у нас тут є. Українці відзначають День Святого Миколая як День добрих справ і благодійності. Звідки ця інформація? От ми отримали. Звідки інформація, яка надається в цьому. Також внизу подаються всі джерела, з яких ми отримали ці цікаві факти. Давайте спробуємо запитати щось, так? І ми підтримуємо українську мову. Наприклад, наскільки важлива математика у житті людини? Ось і ми отримали відповідь. Математика грає важливу роль у житті людини, оскільки вона допомагає в різних аспектах повсякденного життя та професіональної діяльності. Деякі з основних, ну тут потрібно підкоригувати, тобто, і ми бачимо логічне мислення. Звідки ця інформація? Ми бачимо розвиток математики та її вплив, ресурс. Так. Далі. Будь-які професії. Математика необхідна в багатьох професіях, таких як астрономія, статистика, бухгалтерія, менеджери, банк, аналітики даних, дослідники, викладачі, метеорологи. Звідки ця інформація? Дивимося. Ось. Дізнайтеся, яку роль відіграє математика в житті людини. І ми можемо подивитися на структуру відповіді і звідки ця відповідь була взята, на основі якого ресурсу, яких даних. Подібні запити можна давати, наприклад, дітям, щоб вони і у кожного буде сформовано якісь свої ці переваги вивчення того чи іншого предмету. Вони можуть презентувати значущість цього предмета на уроці і зрозуміти, як багато інформації, як багато таких необхідних областей життя той чи інший предмет дійсно розкриває і допомагає людині бути успішною. Ось такі
в мене сьогодні дослідження стосовно використання Perplexity і яким чином ми можемо перевірити наявність, достовірність цієї інформації.